Я зрозуміла, що це воно, це місце. 1,5 хвилини і все. Я думаю, що Саша розуміє вже, що він помирає. І ти вирішила приїхати в це місце, вступити саме в підрозділ, який захищає саме цей район. Ти найбільше і найпотужніше кохання мого життя. Ти та людина, на яку я можу спиратися у важкий час. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене. Треба відпускати, щоб йому було легше. Село Довгеньке, де 4 травня загинув мій Саша, так часто я їздити не можу. Однією з тих причин, що там мені знаходитись дуже важко. Але дорогою до цього села тут поставили прапор України і прапор десантно-штурмових, 95-ї десантно-штурмової бригади, власне, в якій Саша і служив. То сюди я приїжджаю дуже часто, чи не щодня. Не знаю, хто поставив тут прапор цей, але я завжди помічаю, що тут є квіти, і сюди люди приїжджають. І тут завжди багато солодощів, які я привожу, але цього разу їх постійно хтось їх забирає. І те, що обов'язково я роблю, я стою постійно на коліно, і щоб шанувати пам'ять усіх загиблих. Ти найбільше і найпотужніше кохання мого життя. Ти та людина, на яку я можу спиратися у важкий час. І я впевнений, що ми будемо щасливі разом, бо я хочу провести все своє життя поруч із тобою. Адже я дуже сильно тебе люблю. У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене. Саме Довгеньке, неподалік Ізюма. Власне, тут я зараз і служу. Я обрала це місце саме своєї бригади, свого батальйону, бо розуміла, що вони саме тут, на цьому напрямку. І я відчувала, що мені треба продовжити те, що не завершив Саша. Але коли звільнили Ізюм і коли звільнили Довгеньке, то легше воно не стало аж ніяк. Коли я вперше взагалі заїхала в Довгеньке і бачила, наскільки вщент зруйноване село, то я одразу собі поставила таке питання, які взагалі тут шанси було вижити. Авіація їх постійно накривала, фосфорні бомби, все. Тут було все. І я не знаю, як в такому пекельному пеклі взагалі знаходилися наші хлопці і дівчата. Коли я вже зі своїм батальйоном ми зайшли в Ізюм, я розуміла, що саме село Довгеньке, що воно десь тут вже поруч. Але саме місце, тому що село Довгеньке, як виявилось, воно реально велике. І я не розуміла, куди саме мені їхати. Побратими Саші мені описали, що це крайня вулиця. Якщо зі сторони Сологівки, вона там, в тій стороні, вони сказали, що ти побачиш там магазин, і там буде будинок. І я зрозуміла, що це воно, це місце. Він мені казав, ми в селі і ми в будинках. І я йому казала, Саша, ви хоч там
Будьте обережні в тому плані, що не насмітіть нічого, залишіть людям записку, що ось так вимушено ви зайшли там в їх будинок. Саша мені сказав потім, каже, Настя, тут вже немає села. І ніяких записок вже тут писати не варто, тому що тут все зруйновано. І навіть коли робив він мені пропозицію тут в селі, не було настільки все зруйновано. А зараз тут я навіть я їздила сюди, я вже ось приїхала втретє, і я коли їжджу, то я не можу впізнати вулицю, на якій Саша робив мені пропозицію. Коли я сюди вперше зайшла, то мені хотілося знайти якусь Сашину річ, хоч щось. Тому що із того, що мені відправили, це Сашин телефон. І цей годинник потім я одягнула вже собі, і я його не знімаю. Потім, коли як я вже сюди приїхала, я побачила, що тут сухпайки російські, тобто потім тут вже були росіяни. Вони зайшли потім в це село. Якраз незадовго до Сашиної загибелі ми з ним переписувалися. Це там буквально за 3-4 дні. І більше він тоді не виходив до мене на зв'язок, бо зв'язку вже не було. І він постійно просив мене, розкажи, які там новини, що там взагалі говорить світ, чи будуть вони закривати небо, бо, каже, нам важко. І я кажу, все добре, кажу, вже ухвалили ленд-ліз і скоро попруть нам сюди техніку і все буде добре. Він каже, ти не розумієш, нам треба техніка ще на вчора. Танки виїжджають російські на вулицю. Вони якраз від обстрілів, від авіації, від всього ховалися тут в підвалі. І потім, коли все стихло, деякі вийшли. Він вийшов зі своїм побратимом, то якраз був медик. Вони вийшли, і потім медик відійшов. Як сказав медик, чи за кавою, чи за чимось. І він каже, я буквально відійшов на хвилину, і виїхав танк на вулицю. І прямою наводкою почав їх обстрілювати. Саша сидів якраз на цих сходах. І уламок влучив йому в легеню. Але ніхто не розумів, що з ним. Сказав медик, що Саша почав хрипіти. Я думаю, що Саша розумів вже, що він помирає. І він попросив цього медика передати мені, що він дуже мене любить. Далі вони його з цих сходів почали виносити і все, Саша перестав дихати. Я зрозуміла, що усі рідні, чиї близькі гинуть, намагаються зрозуміти, чи можливо взагалі було врятувати. Але там ні, 1,5 хвилини і все. Вони сказали мені, що 1,5 хвилини, що смерть була миттєвою. Та і здійснити звідси взагалі евакуацію якусь неможливо було. Чи я його не відпускаю, і я не знаю, як можна відпустити. Не знаю. Я вже собі обіцяла, що треба відпускати, щоб йому було легше.
І ти вирішила приїхати в це місце, вступити саме в підрозділ, який захищає саме цей район. Просто розумієш, до Сашиної загибелі у нас було дуже багато спільних планів. Ну, зрозуміло, що в нього там були і свої, в мене свої, але глобально це були спільні наші плани. І потім, коли мене сповістили про те, що Саша загинув, я це описую так, що просто так поставили переді мною таку стіну і все. Нічого, все розвіялось. Планів більше нічого немає, немає сенсу життя. Я не розуміла, що мені робити, як, куди себе подати і як взагалі далі жити. То потім я зрозуміла, що мене тримає те, що є дуже багато того, чого не завершив Саша. Мені треба їхати в Луганськ і пройтися з прапором України, як цього хотів Саша. Він, на жаль, не встиг це зробити. Документальний фільм, дочекатися перемоги. І я думаю, що я буду її святкувати, і Саша буде разом з нами її святкувати. Якою ти її бачиш перемогу? Я б хотіла, щоб ця перемога була гучною і якнайшвидше. Але тішити себе марними ілюзіями, що це буде завтра, через місяць чи через рік, не варто. Бо російські терористи, вони і далі будуть нас кошмарити ще дуже довго. Нам ще треба буде відвоювати дуже багато наших територій. А кожен контрнаступ наших Збройних сил України – це означає дуже багато пролитої нашої крові. Ми готові захищати нашу Україну. Нам видали зброю і набої. І ми готові вирушити, щоб вбити російського ворога. Вірте в нас! Слава Україні! Героям слава!